Пане генерале, чи згодні ви з думкою про те, що і питання постачання F-16, чи будь-яких інших винищувачів, і питання Атакамс принципово вже вирішено, і лише справа часу, коли саме Україна їх отримає? Я завжди наполягаю на тому, що головна задача – забезпечити здатність звільнити Крим. Крим – вирішальний фактор цієї війни. Треба спершу звільнити Крим і докласти до цього всіх зусиль. Я не знаю, на якій саме стадії знаходяться різні дискусії і які є угоди. Так, для цього вам потрібна високоточна далекобійна зброя. Для того, щоб ізолювати Крим і зробити його утримання для росіян неможливим. Севастополь, Джанкой, всі ці місця. Вчора міністр оборони США Джеймс Меттіс сказав, як про можливий сценарій щодо Криму, що можна було б, щоб Крим був під контролем України, але Росія отримала порт Севастополя на умовах оренди чи чогось такого. Що ви про це думаєте? Ви всі знаєте, що таке було до 2014 року. Очевидно, що цього недостатньо. Це жахлива ідея. If you guys resist, we will give you weapons. Пане генерале, ми багато спілкувалися з вами, і ось торік під час однієї такої бесіди ви сказали, якщо ви будете опиратися, ми дамо вам зброю. Що скажете тепер, через рік війни? Я сказав про це під час свого виступу. Україна сама блискуче відповіла на це питання. Україна продемонструвала героїзм, надзвичайні вміння та цілеспрямованість, винахідливість. І це стосується усієї країни, не тільки військових. Ваш президент демонструє справді черчиллівське лідерство. Він дуже надихає. І надихає не лише ваших громадян, але й наших, громадян всього вільного світу. He's inspired our countrymen of all the free world. And we're inspired by what you say, Ben Hodges is one of the most optimistic commentators. Бен Ходжес – один із найбільш оптимістичних коментаторів того, як закінчиться війна. Optimistic commanders, I was... Він і один із найбільш оптимістичних командувачів. Так, і він каже, що для перемоги нам треба звільнити Крим. Але водночас генерал Мілі надсилає суперечливі сигнали. Він каже, що, можливо, ми наближаємося до глухого куту на цьому шляху. To be fair, I don't think he's actually said exactly. Якщо чесно, я не впевнений, що він має на увазі саме це. Знову ж таки, Мілі – ще один мій військовий товариш, як і генерал Годжес, з яким ми, зокрема, працювали під час вторгнення в Ірак. You invaded a country together. Так, він казав, що ви разом вторглися в країну. На мою думку, не стоїть питання про те, що в короткій чи середній перспективі Україні треба ізолювати Крим. Але це один з етапів звільнення країни. З тим, що каже пан Годжес, згодні і ваші командувачі. А вони, до речі, зараз найбільш досвідчені керівники конвенційної війни у світі. Так ось, всі згодні, що потрібно перерізати комунікації Росії з Кримом на півдні, ізолювати Крим. І таким чином поставити під ризик авіаційні і інші військові бази там. І тоді взяти під контроль Керченський міст, після чого росіяни не матимуть жодного зв'язку з півостровом.